Genau. І птахи летять сходу на захід вранці, а ввечері повертаються знову. А зараз летять сюди. Ось тут, де був будинок, будують. Такий працює маленький екскаватор. Фундаменти ровні. І ось тут був колись збудований збірний будинок, це ж залізний, ну він довго не пробув. А тепер будують інші на цьому місці. А той привезли, розібрали і привезли. А тепер ось тут. Ось воно. Майданчик такий, бетон зняли, і ось тут теж підготовували